26 травня Олег Косько святкував ювілей 70 років. Що дарували і чого бажали, дивіться зараз. За життєвим шляхом Олега Ігоровича Коська можна вивчати історію джазу – радянського, українського, дніпропетровського. Вперше він почув цю музику по радіо, докрутив ручку до американської хвилі. І то була програма видатного експерта Вілліса Коновера. Певного пояснення цій дивній зустрічі Косько не має і досі. Я думаю, що це батюшка. Це все він цим ведує. Джазові мелодії позбавили радянського підлітка сну. І це при тому, що вчителька звичайної музичної школи таланту в Олега не знайшла. Більше того, порадила батькам не витрачати час і гроші. Тому що я терпіти не можу ноти. Терпіти не можу ноти, тому що я імпровізатор. А я як учився у цієї вчительниці? Вона мені щось зіграє, я так посмотрю на її пальчики, попытаюсь запомнити. Но Рубікон був, ой, ти дівиця заручена. От там я з'їхав, звісно, з тим. І я не встиг все забути. Па-бу-ба, права рука, па-бу-ба, па-ба-ба, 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 па-бу-ба, па-ба. Я цього не знаю. Вона прийшла к виводу, що дитина не талант. З діагнозом хронічна відсутність таланту Олег Косько все одно грав для себе і друзів, без нот і сольфеджіо. Без особливих надій на творчу кар'єру поступив до фістеху, де збиралася інтелектуальна еліта. І все одно не втік від покликання. В університеті Олег Косько зустрів Юрія Біленка, який став для нього справжнім першим учителем джазу. Ученик способний, ну, цей чоловік ні нот, ні знав, нічого, вже самовичка, по суті діла. Потім він вже достиг консерваторії, училища і так далі. І ось тут понеслося. Ансамбль «Водограй», оркестр ЗКЛ «Кредо». При цьому 10 років музикант боровся з інженером і врешті таки переміг. Олег Ігорович закінчив музичне училище за спеціальністю «Хоровий диригент». Професійною пропискою стала філармонія, а музичним кредо Коська завжди залишався джаз. Джаз – це музика свободних людей. Джаз – це свободна музика. Ось так от. Джаз – это свобода. Вы понимаете, джаз – это он уникальный. Ведь то, что происходит на сцене, это один раз, оно не повторяется никогда. Это же импровизация. В чем уникум джаза? В его импровизационности. Джаз – это импровизация. Сегодня я так сыграл, завтра я не знаю, а послезавтра вообще не смогу. Инструмент мне скажет – нет, пошел вон. Вы понимаете, как бывает? А буває, що от прямо тебе несе ця волна, що ти попадаєш в цю струю, от, і ти іщеш її все время. Це дуже цікаво, кстати. Період після розпаду славетного ансамблю «Кредо» Косько згадувати не дуже любить. Тоді він офіційно не грав 10 років. Та коло своїх друзів і цінителів за час мовчанки примудрився не звузити. Для всіх залишився кейсом. Прізвисько прилипло ще у студентство. І це, а вже ж, не чемодан, а клавіші. Англійська мова – ще один творчий гачок. Ви знаєте, що він зробив взагалі для школи Валерія Соловова? Зробив програму комп'ютерну, по якій діти вчать англійський язик. Англійську мову в школі Соловова і досі вивчають за оригінальним пісенним методом Коська та його аранжуваннями. Причому сам імпровізатор англійської, зізнається, не знає. Непомітно для себе Косько повернувся до музикування і ніби не зникав зі сцени. У день 70-річчя некоронованому королю дніпропетровського джазу спробували вказати на місце на троні. Але всидіти на горі не в його характері. Треба ж обійнятися з батьком піаніста Андрія Кондакова, з яким колись починали. По-моєму, їм навіть присудили перші місця – і Андрію, і Косько. І от з цього моменту я навіть слідив. Приймати подарунки на троні теж не у правилах Кейса. Всі знають про його слабкість до підтяжок. Тож до ювілею знайшли особливі. Таких підтяжок мир ще не вбив. Здесь написано «джаз» и такие маршрутки тоже такие. Па-па-па-па-па-па-па. Одевайте, пожалуйста. Але найбільша пристрасть Коська – музика. Її він цінує і в собі, і в інших. Тож радіє успіхам юного барабанщика Данила Варфоломєєва. І насолоджується живим співом ансамблю «Мастерок» вихованців свого друга Михайла Некрича. Боже зі мною,
Кандидати кейса з ювілеєм приїхали з Росії, Білорусі, Німеччини, Америки, Ізраїлю. Готували сюрпризи, писали вітальних пісень. Привыкли кричать обычно «Ющенко!», а тут вдруг Косько закричал. Для меня это было, честно говоря, неожиданно, очень неожиданно и ново. Свіжо звучить. За здравицями мало не відтіснили самого ювіляра від клавіш, але Косько прорвав святкову оборону і одразу стало ясно, де його істинний трон – за інструментом. Это гений. Это человек, который сам себя сделал. У него своя струя в джазе. Он во всех книгах советского джаза. И он в своей системе играет, никого не копируя. И так и продолжает. Боже мой, Косько. Косько – это эпоха. Это человек, который изобретает музыку души. Не мозгами, а своим чувством. Он как бы... А Шопен для меня в своем музицировании, в своем красивом исполнении технических пассажей, просто музыка. Я горжусь тем, что мы по жизни рядышком идем. Олег Игоревич – это глыба, это украшение вообще культуры нашего государства.